Видобуток залізної руди цьогоріч в Україні буде рекордним і, за прогнозами фахівців, може сягнути 78 мільйонів тонн. А це порівняно з показниками 2009-го на 20% більше. Така тенденція пов'язана з нарощуванням обсягів виробництва сталі у світі. Галузь працює вже на досить високих рівнях. Якщо говорити про утилізацію потужності, так, про використання потужності, то складає 90-91% в середньому по галузі. Попит на залізну руду на внутрішньому ринку цього року становитиме близько 50 мільйонів тонн. Решту експортують. Щоправда, географія ринку і збуту невдовзі зміниться. Не лише Китай буде основним споживачем нашої сировини. В цьому році встановлюється спрос на традиційних ринках. Це Європа, прежде всього. Достаточно хороший спрос в Австрии, поставки идут в Польшу, в Чехию, основные наши страны. Начался небольшое увеличение наблюдается, но пока эти страны не занимают большую долю, в общем, объем сбыта. Это Сербия, Словакия, Венгрия. Удвічі зросли і ціни на залізорудну сировину. Приміром, концентрат на внутрішньому ринку коштує 75 доларів за тонну, тоді як на зовнішньому його відпускають за 95. Подібна ситуація із окатишами – 100 і 110 умовних одиниць відповідно.